Як думаєш, людина, яка не ходить до школи, нічого не вчить, може бути щасливою і розумною? А чому так думаєш? Тому що вона не ходила в школу. Не займалася. А ти сама хочеш в школу? Дуже чи трошки? Трошки. А чого трошки? Чесно кажу, як є. Хочеться трошки в садочку погуляти? Так. Да. А що б тобі найбільш цікаво було дізнатися? Пісні різні. І читати. Ти не вмієш читати? Ну, вмію немного. Я думаю, що там дітки учаться. Учаться. А чого навчають у школі? Бо там вони пишуть, читають, учаться. А потрібно ходити до школи чи можна і не ходити? Можна і не ходити. Не ходити, можна ходити. А як краще? Краще ходити. А чому ти так думаєш? Я думаю, щоб дітки були дорослі, щоб знали, як дорогу переходити. А тобі хочеться ходити до школи чи ще не хочеться? Поки що не хочеться. Що так? Тетя завжди в садик ходить. А чому? Бо тут класно. Тут мені подобається, а в школі взагалі не подобається. Я хочу в садку бути. А чим тобі в садочку подобається? Чим садочок краще за школу, як думаєш? Там... А що такого хорошого в садочку? От що тобі тут подобається? Мені подобається, що тут є книжки, є... іграшки, є конструктор. Є... А чого навчають в школі? В школі Аріна гарно почувається, моя подружка. Гарна я подружка, Аріна гарна я сестричка. І ще гарна я Аріна, гарна я сестричка. І красива я, і гарна я. І гарно я ходила в школу, і гарно я танцюваю, і гарно танцюваю. Класно, і гарно, класно. Твоя сестричка, в тебе є сестричка Аліна, правда? Да, правда. І вона ходить до школи. Да. А тобі сестричка розповідала, чого навчають в школі? В школі? Угу. Це в школі, що мене навчають. Мене тільки Аліна, що Аліна сходить в школу з Аліною. І зі мною ходить в школу, треба бути сильному і рости, і сильними бути. Щоб ходити в школу, треба бути сильним і рости, правда? Так. Да. І рости, і писати уроки, і танцювати гарно. А скажи, будь ласка, ти хочеш ходити до школи чи ні? Хочу. А чому ти хочеш іти до школи? Бо треба ходити до школи. Що таке школа? Чи там, де треба вчитися і писати, і читати. А навіщо потрібно навчатися? Щоб читати гарно і писати гарно. А навіщо людям вміти читати, писати? Щоб
щоб розумним бути. А скажи, будь ласка, ти хочеш ходити до школи чи ще не хочеш? Я хочу. А чому? Щоб читати і писати. А в школі цікавіше, чим у садочку? Чи все-таки в садочку краще? Як? У садочку цікавіше. Чому? Бо там мої друзі.